Візит Петра Порошенка до Сполучених Штатів Америки був вдалим. Так майже тижневе турне українського президента оцінили вітчизняні політологи. Візит успішен. Петр Олексійович дуже достойно виглядав на фоні Трампа. І внешній вид, і говорив він так уверенно, і мені кажется, що в принципі абсолютно успішна зустріч, успішний, очевидно, і весь візит буде, да. По итогам его, когда эти итоги немножко прояснятся. По завершенню візиту маємо головну новину. Сенат США схвалив проект, який передбачає виділення Україні 500 мільйонів доларів на оборонну сферу та надання летальної зброї. Це значний внесок в устаткування української армії та підтримку безпеки в Україні, вважають експерти. Якщо говорити об ітогах, да? То есть, что бы говорил, что удалось добиться? Во-первых, поддержка, да, то есть в эти дни рассматривались бюджетные вопросы в США, то Сенат утвердил сумму для оказания помощи. Вашингтон підтримує сценарій врегулювання війни на Донбасі, запропонований Києвом. Тобто миротворча місія має працювати на всій окупованій території Сходу, включно із українсько-російським кордоном. Або миротворча місія відбудеться так, як це бачить Україна, або взагалі ця місія не може відбутися, навіть щоб Росія по цьому не робила. Оце є основний результат цього візиту. Тому що ще зовсім недавно, та власне навіть сьогодні зранку, окремі чиновники, наближені до Путіна, сподівалися на інші можливі сценарії. Вони говорили про те, що от ми хочемо, щоб ця місія була знову таки на в зоні розмежування, а не по всій території. Вони також бачать стороною конфлікту саме терористів, власних терористів. Вони сподівалися на вирішення за своїм сценарієм миротворчої місії. У них завжди така є була надія, що час від часу Захід може трошки розслабитися, трошки українська тематика набридне, і тоді вдасться якимось чином запропонувати той сценарій, який влаштовує Росію. Після цього візиту стало зрозуміло, що російський сценарій не вийде, вийде або український сценарій миротворчої місії, або жодного сценарію. У межах 72-ї Генасамблеї ООН Петро Порошенко провів низку результативних зустрічей, а завершив заокеанське турне візитом до Канади. Вже сьогодні гарант має повернутися в Україну.